Всім привіт! Ви на каналі Меріл. Сьогодні буде в огляді топова гоночна доска Avec Ravik S. Поїхали! Я як спортсмен, який катав на досках різного класу, з певністю можу сказати, що дана модель Ravik S є найкраща, найпотужніша модель у 2023 році. Одною з переваг даної моделі є розташування мотора. Він розташований таким чином, що дає змогу використовувати дану дошку як на хвилях, так і на тихій воді. Тобто можна і на гладкій воді кататися, і на океані. Основний параметр виробника був поставлений на адреналіні, тобто всі параметри серфу відштовхуються саме від нього. Безщітковий водометний електричний мотор потужністю 15 кінських сил або 11 кВт демонструє вражаючі характеристики, розганяючи всього за 4 секунди до 50 км на годину, а максимальна швидкість в залежності від ваги райдера може досягати до 60 км на годину. В даній дошці є можливість використання в трьох варіаціях швидкостей – Extreme, Standard та Eco. Дані налаштування встановлюються в один клік на смартфоні. Відповідно, в екстремальному режимі вона має найпотужніший стартовий буст, а в режимі Standard краще всього навчатися та мати спокійне, комфортне катання. Заряду акумулятора вистачає в середньому до 40 хвилин непреривного катання. А так, показники варіюються від 20 до 45 хвилин, в залежності від стилю катання. Заряд акумулятора відображається світлодіодними індикаторами, тобто під час тренування ви будете мати розуміння часу його розряду. Заряджається він 1 годину 20 хвилин. Система серфа оснащена датчиками безпеки, кожен із яких виконує свою функцію. Так, в екстремальних випадках під час падіння система вимикається автоматично. Прискорення неможливо без присутності райдера, тому що кнопка включення запускається магнітним ключом, що гарантує безпеку у разі падіння. Дистанційний пульт управління, що регулює потужність Ravik S, має зручний дизайн. Як з ним працювати, розбереться навіть новачок. Крім того, в серфі є температурний датчик. Avec виготовляється в Швеції. В розробці дизайну були задіяні найкращі спеціалісти своєї галузі. Надзвичайно важлива складова електросерфу є електроніка, яка повинна працювати бездоганно та довговічно. В Avec постійно вдосконалюється програмне забезпечення, оновлення якого відбувається через смартфон. У вас є унікальна можливість протестувати G-Surf вже в Україні. Вам просто потрібно написати в магазин Merrill. В описі залишаю посилання на G-Surf та контактні дані для професійної консультації. Прошу підтримати наш канал підпискою та лайками. Ми будемо створювати якісний, корисний контент.